Кухня НАТО з Євгеном Клопотенком, а я ж з вами на сьогодні прощаюся. Тихої нам всім ночі. Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко. Зараз ми знаходимося в центрі Києва в моєму ресторані під назвою «З паракетом вперед». І сьогодні буде дуже цікавий випуск, тому що я хочу поговорити про те, як Україна йде в НАТО. Які плюси Україні будуть від того, що ми війдемо в НАТО, які відповідальності і що треба ще робити. І для цього я запросив до себе в гості голову представництва НАТО в Україні Карен Мактір. Вона розповість про все, як кажуть, зсередини і розкаже свою думку, чи буде Україна НАТО чи ні. Давайте подивимось. Карен Мактір, глава представництва НАТО в Україні, у 2014-2017 роках аташе з питань оборони посольства Великої Британії в Україні, офіцер Королівського флоту Великої Британії. Доброго дня, Карен. Приємно зустріти вас тут, у моєму ресторані, в самому центрі Києва і в серці України. Власне, за 50 метрів звідси знаходиться місце заснування Київської Русі. Отже, це дуже енергійне місце, і я радий вітати вас тут. Тож, перше, ви полюбляєте готувати? Я не великий фанат приготування страв. Це означає, я ненавиджу готувати. Це, якщо сказати, дуже дипломатично. Я думав, що мені треба приготувати страву, яка може бути подібна до британської традиції. І одна зі страв – це, власне, страва кримсько-татарської кухні. Називається вона чебурек. Вона чимось схожа на фіш-н-чіпс. Зрештою, побачите. Це та сама їжа, лише це м'ясо, а не риба. А друга страва, яку я хочу приготувати, дуже автентична. Називається вона книш. Отже, спочатку нам потрібно почистити картоплю, тому що нам треба її відварити. І у мене є ось така от штука для вас. То що мені робити? Це для вас. Отже, давайте почнемо спочатку. Що таке НАТО? Організація Північно-Атлантичного договору є найуспішнішим альянсом в історії. Цього року нам виповниться 75 років. Історія альянсу почалася з 12 країн і триває вже майже 75 років. Найближчим часом ми вітали приєднання Швеції, яка стала 32-ю країною членом НАТО. А потім, ми сподіваємося, 33-ю буде Україна. Чому НАТО розширюється? Спочатку було лише 12 країн. Хіба цього мало? Справа в тому, що заявка на вступ до НАТО є вільним вибором, тому це залежить від країни. НАТО не просить їх вступати. Держави вирішують, чи хочуть стати членом альянсу з безпекових міркувань. Це те, що нація отримує в результаті членства в альянсі. Але процес вступу в НАТО не є простим. Це зовсім не просто. НАТО, як я вже сказала, складається з 32 країн. Штаб-квартира НАТО в Брюсселі – це частина, яка фактично становить, так би мовити, мозок організації, де визначаються всі напрямки, політика, стратегія. Отже, якщо ми візьмемо штаб-квартиру в Брюсселі, наприклад, то це 32 країни, кожна з них має те, що ми називаємо делегаціями або місіями. А також є низка країн-партнерів. Партнери не є членами НАТО, але прагнуть стати ними потенційно. Це країни, з якими НАТО дуже тісно співпрацює. Отже, в України теж є якась місія, так? Так, і саме це я збиралась сказати. От бачите, який ви насправді добрий інтерв'юєр. Отже, в Україні є місія в НАТО. Є ціла команда людей з уряду, з МЗС, з ваших оборонних відомств, з інших відомств, які сидять у Брюсселі і спілкуються з людьми в штаб-квартирі НАТО. Отже, в 2016 році, можливо, в 2018, я точно не пам'ятаю, Британія та Україна проводили військові навчання. І я пам'ятаю, що це був перший раз, коли я побачив величезні зміни в українській армії, які я пам'ятаю порівняно з тим, як це було раніше, у 2012, 2002 чи 2005 роках. Це два різні типи армії. Ви можете нарізати зараз. Є деякі військові правила, що наша армія має виконати, деякі особливі правила. Але що це за правила?
На своїй попередній посаді до роботи у НАТО я протягом 34 років служила у британському королівському флоті. І частина моєї служби, яку мені пощастило мати, коли я була у королівському флоті, була робота в Києві у посольстві Великобританії на посаді військового аташе. Отже, у вас величезний досвід. Ви адмірал? На жаль, ні. Чи можу я називати вас адмірал, будь ласка? Можна, але це неправда. Це моя кухня, це мої правила. Правила кухні. Я була капітаном королівського флоту. О, пані капітан, а я шеф-кухар. Насправді, це хороше вітання правою рукою. Це правильна рука. Знаєте, я дивився багато фільмів. Так чи інакше, я працювала тут, у Києві, з 2014 по 17 рік. І це був самий початок цієї війни. Але в той час було дуже цікаво. Це був момент, коли британський уряд, і я тут, щоб говорити про НАТО, звичайно, але британський уряд хотів налагодити більш тісну співпрацю з українським міністерством оборони та Збройними силами України. І один із заходів, який вирішило зробити наше Міністерство оборони, було навчання українських військовослужбовців. Тому ми організували операцію «Орбітал», і наші військові приїхали сюди, до Києва, і навчали українських військових. Я думаю, що це було не один раз і траплялося кілька разів. Так, програма діяла і продовжує діяти. І зараз вона набагато, набагато масштабніша. Інша ініціатива, яка зараз проводиться британською стороною, це тренування українських військових у Великій Британії. Переважно молоді військові йдуть до Сполученого Королівства і проводять там 5 тижнів. Це було на якомусь особливому острові. Так, я знаю, тому що багато людей просили мене завітати туди для того, щоб приготувати їжу, коли я був там. Тому я знаю про цю інформацію. Отже, проблема полягає в тому, як ви можете собі уявити, якщо ви зберете 32 країни разом і доручите їм працювати разом у навчаннях, то ви побачите, що у вас різні стандарти, різні деталі, які не обов'язково за замовченням можуть працювати разом. Отже, одна з умов підготовки до вступу в НАТО стосується того, що ми називаємо інтероперабельністю, яка є... Інтероперабіліті. О, це тепер буде моє улюблене слово на сьогодні. Так, інтероперабільність – це наше нове слово на сьогодні. Я вам кидаю виклик використати це слово під час наступного інтерв'ю. Я зроблю татуювання з написом «Інтероперабіліті». Але інтероперабільність насправді є ключовим компонентом. І саме це – відповідь на ваше запитання. Чи можете ви, будь ласка, пояснити, що це означає для широкого загалу? І поясніть це також для мене. Отже, ідея полягає в тому, щоб працювати з кожною з держав, щоб військові з цих країн, об'єднавшись, могли фактично функціонувати разом як єдине ціле. Скажімо, принцип трохи схожий на набір Лего. Повномасштабного вторгнення в нас багато відбувалося різних навчань. Це і Rapid Trident, і Cossack Mace, Sea Breeze, і Три Мечі, Three Swords. Основна мета – це, звичайно, поширення принципу взаємосумісності, коли, наприклад, під командуванням українського командиру бригади в нього буде батальйон там на танках «Леопард», поставлених, ну, умовно, там з Польщі, які будуть забезпечуватися паливом з Румунії та боєприпасами. Пасами там з Німеччини. Після повномасштабного вторгнення, я думаю, ні в кого вже не виникне жодних питань, що ми там не досягаємо яких стандартів НАТО, так, оскільки наші бійці, наші командири різних рівнів, командувачі, вони показали, наскільки важливі, важкі та тонкі операції вони можуть проводити, якого рівня. Зараз ми працюємо з низкою партнерів Європи, які запрошують наших військовослужбовців на підготовку. Окрім цього, також, звичайно, для них важливо це ще й в тому плані, що вони можуть здобути собі надзвичайно цінні унікальні знання, оскільки це прецедент, такого не було в 21 столітті конфліктів такого масштабу. Ми і маємо, і несемо зараз цю роль щита захисту від російського агресора. Я думаю, що одна з речей, яка насправді вразила світ, це те, наскільки добре Збройні сили України, Міністерство оборони взяли все обладнання, надане країнами НАТО, зібрали його разом і застосовують дуже успішно. Те, що ви зробили,
те, що зробила Україна своїми силами, це фантастика, тому що ви взяли, так би мовити, цілий зоопарк військової техніки і озброєння і зуміли зробити так, що все працювало разом, що справді вражає. Але інтероперабельність, наприклад, я маю на увазі рівень володіння англійською мовою українських солдатів, матросів, льотчиків. Це справді важливо. Тут ви занадто багато вимагаєте. На перший погляд ви бачите, що це невелике питання, але насправді дуже значуще питання, тому що багато людей досі не володіють англійською. Якщо ви хочете мати можливість бути частиною команди на полі бою, що складається з представників інших країн, де всі діють разом, залучаючи вашу техніку до спільної роботи, тоді можливість спілкуватися англійською, вже вибачте, є ключовим фактором цього процесу. Це навіть не так. Знаєте, проблема не на найвищому рівні уряду, хоча, можливо, і там є деякі проблеми, але на базовому людському рівні. Так, на людському рівні. Я думаю, загалом це стосується багатьох рівнів. Отже, картопля зварена, і тепер ми повинні її розім'яти в картопляне пюре. А потім приготуємо песто. Але це не справжній песто, це волоські горіхи і трохи олії, і це буде соус. Тож петрушка, волоські горіхи, цибуля та картопля. Я думаю, це дуже відомі інгредієнти, які ми їмо сотні років. Йдемо далі, давайте пограємо з уявою. Як ви собі уявляєте, коли Україна може бути в НАТО? Отже, ми маємо зупинити війну, ми маємо перемогти, потім ми маємо навчити всіх наших військових англійської мови, а ще ми повинні мати... Як звучить це слово? Як звучить це слово? Інтероперабіліті. Саме так. На вашу думку, коли це можливо і коли це станеться? Для того, щоб НАТО ухвалило рішення щодо членства України, усі ці 32 країни мають дати згоду. Ми називаємо це консенсусом, і це зводиться до політичного рішення усіх 32 держав. Я думаю, що було б, якби в історії була якась країна, яка хотіла би приєднатися до НАТО, але вони б мали таку проблему, як ми. Ви справді в безпрецедентній ситуації. Це унікальна ситуація, як у плані того, що ви говорили про надію, так і коли говорите про війну. І я думаю, що я знаю, як відповісти на це. Ви повинні мати надію, і ви повинні думати не тільки про воєнний час. І це те, над чим ми зараз працюємо з нашими українськими колегами в сфері оборони та безпеки. Ми хочемо побачити та проговорити, що так, ми розуміємо, що у вас є короткострокові потреби. Вам потрібна значна короткострокова підтримка, негайна підтримка Збройних сил. Але вам також потрібно дивитися на речі в середньостроковій і довгостроковій перспективі, дивитися в майбутнє і починати думати про те, як організації виглядатимуть після війни. Що нам потрібно запровадити зараз для середньострокового та довгострокового майбутнього України та майбутнього України в НАТО? Так, але я думаю, що були різні погляди людей в Україні 10 років тому, можливо, 15 років тому. Був набагато менший відсоток людей, які хотіли вступити в НАТО, але зараз це змінилося. Я думаю, як на мене, переломним моментом стала відмова Януковича підписати угоду про асоціацію в кінці 2013 року. Це був момент, коли Україна прокинулася і сказала: «Ви знаєте, стоп, досить, наше майбутнє із Заходом». Відносини Україна та НАТО були офіційно встановлені у 1992 році. Через кілька років, у лютому 94-го року, Україна першою серед пострадянських країн уклала рамковий договір з НАТО в рамках ініціативи «Партнерство заради миру». 1997 року взаємини Україна та НАТО перейшли на якісно новий рівень. На мадридському саміті НАТО було підписано Хартію про особливе партнерство НАТО та України. Сторони обмінялися офіційними представництвами. 28 травня 2002 року Рада національної безпеки та оборони України під головуванням президента Кучми прийняла стратегію щодо НАТО, кінцевою метою якого мало стати здобуття Україною повноцінного членства в НАТО. При президенті Януковичу процес євроатлантичної інтеграції був згорнутий.
З падінням режиму Януковича 23 грудня 2014 року Верховна Рада скасувала позаблоковий статус України. Більш того, 20 вересня 2018 року український парламент затвердив поправки до Конституції, які закріпили євроатлантичний і європейський курс України. 11 липня 2023 року саміт НАТО в Вільнюсі схвалив рішення щодо України як країни, яка стане членом НАТО без плану дій щодо членства, що суттєво полегшить її шлях до НАТО. Давайте поговоримо про інше. Чи можу я вам чимось допомогти? Я чекав, що ви запитаєте. Я ж сказала, що я дуже поганий кухар, тому і не питаю. Я хороший кухар, тож ви можете за це не хвилюватися. От кажуть, Путін боїться НАТО. Але НАТО – це в основному такий собі мікс. В НАТО немає армії, це просто офіс. Отже, Путін боїться офісу? НАТО сама по собі є мозком. Сили НАТО, як ми їх називаємо, складаються із сил держав-членів НАТО. Протягом багатьох років Україна також виділяла багато сил для навчань та операцій НАТО. У Косово, наприклад. Це так, дійсно. І тому Україна, оскільки ви говорили про те, як довго йде і як далеко просунувся цей процес, Україна вже досягла певного статусу в НАТО, якого інші країни так і не отримали. Наприклад, Україна є тим, що ми називаємо партнером із розширеними можливостями, оскільки ви брали таку активну участь у навчаннях і операціях. Коли ми виграємо війну, коли ми вступимо до НАТО, я думаю, Україна буде важливим гравцем у НАТО, тому що ми маємо великий досвід. І це не просто досвід на папері, але реальний бойовий досвід. Безумовно, так. Через те, що ви мали, на жаль, це дуже унікальний досвід перебування на передовій і боротьби проти російських збройних сил. Так само, як хороший друг, якому потрібно стати трошки краще, і тоді він стане частиною сім'ї. Ви знаєте, кожна держава-член НАТО має забезпечити НАТО певним рівнем військового обладнання та ресурсів. Отже, з точки зору фінансового внеску, те, про що зазвичай говорять, полягає в тому, що 2% ВВП країни мають витрачатися на оборону. Це загальне базове правило. Домогтися цього дуже важко, але це певне. На цифра, яка відповідає очікуванням НАТО. Але, по-друге, є частина нашої організації НАТО, яка є штаб-квартирою в Північній Америці під назвою Головне командування ОЗС НАТО з питань трансформації. Стратегічне бачення того, як виглядатиме майбутнє середовище безпеки, зосереджене саме в цій частині. Робота, яка там проводиться, спрямована на визначення того, як мають виглядати наші майбутні сили для кожної країни. Тому кожна країна, і знову ж таки не виокремлюючи Україну, без виключення кожна держава проходить цей процес. Я знаю, найцікавіший момент полягає в тому, що, розумієте, ви говорите про правила, політика і все таке. Наприклад, минулого тижня я читав історію про двох хлопців. Один живе в Швейцарії, а інший у Новій Зеландії. І вони зрозуміли, що є якесь місто, яке зверху швейцарське, а внизу є якесь місто в Новій Зеландії. І один хлопець узяв шматок хліба і поклав його на землю, і другий поклав ще один шматок хліба на землю. І таким чином вони створили найбільший бургер у світі. До 2014 року я б насолоджувався цими історіями, але зараз я собі думаю, це реальність. І ви говорите про майбутнє, про це і про те, про організації. І для мене, як я собі це розумію, так, це дуже важливо. Але якби не було війни, я б робив те саме, про що ви говорите. Я б думав про стратегію, про організацію. І я розумію, чому це так важливо, але зараз і для мене це важко уявити. Це те, що я скажу. Це трохи і того, і іншого. Якщо говорити про штаб-квартиру, про цю будівлю в Брюсселі, один із заходів підтримки, який здійснюється штаб-квартирою, це надання нелетальної допомоги через справді велику програму підтримки для України. Нам необхідно розуміти, які ключові пріоритетні сфери ми маємо забезпечити зараз. І зважаючи на те, що зараз відбувається на передовій. Давайте трохи поговоримо про їжу. Із задоволенням.
Отже, ми приготували цибулю, ми її обсмажили, і зараз ми змішуємо цибулю з картопляним пюре. І це буде начинка для нашого кніша. У нас просте, дуже просте тісто на воді. Просто змішуємо воду, трохи борошна і трохи соняшникової олії. Я роблю дуже просто. Знаєте, ви можете це зробити просто вдома. А тепер нам потрібно зліпити величезний ніби вареник. У нас є така страва у Великобританії. Fish and chips? Ні, це насправді називається корнуольський пиріжок. Він виглядає саме так, як у вас. Всередину кладеться м'ясо, а потім тісто складається навпіл. Так, дуже традиційна на південному заході Сполученого Королівства. Я ніколи не чув про це цікаво. Тепер ми повинні покласти трошки м'яса і просто розкласти його, щоб накрити іншою частиною тіста. І ось у нас виходить такий чебурек. Ми зараз покладемо це у фритюрницю і будемо готувати це у фритюрі протягом 5 хвилин, можливо, трошки менше. Я все зроблю, ви можете просто посміхатися. Так, я можу це зробити. З цим я впораюся. Отже, мені просто отак їх загорнути? Так, тож ми зробимо це з усіма іншими, і ми повинні поставити їх у духовку при температурі 180 градусів приблизно на 25-30 хвилин. І це все. Я сподіваюся, що люди не залишаться із враженням, ніби ми лише думаємо про майбутнє. Ми думаємо про майбутнє, бо це справді важливо. Але насправді і зараз багато чого відбувається. Отже, представництво НАТО в Україні, яке базується тут, у Києві, складається з невеликої кількості міжнародного персоналу, як от я, та місцевих співробітників, тобто української команди. На даний момент ми досить невелика команда, але прагнемо розширюватися, щоб більше людей працювало тут. Дуже важливо, що ми були в тісній співпраці із організаціями, які НАТО створило в Україні. Вже в 97-му році було створено в Україні Центр інформації і документації НАТО. Це так Public Diplomacy Division, тобто неурядова дипломатія. І інша структура, яка була створена в 99-му році, це Офіс зв'язку НАТО, який мав комунікацію між державними структурами із сектором безпеки і оборони, з Міністерством оборони, з Генштабом. З 95-го року Атлантична Рада України проводить дуже багато заходів спільно із урядовими структурами, з посольствами. І основним якби меседжем це є промоція просування України до НАТО. НАТО це не тільки про війну, НАТО це про економіку, НАТО це про науку, науку заради миру, культурна дипломатія в тому числі. Тобто це така комунікація між країнами-членами НАТО, між партнерами, про те, що відбувається в тій чи іншій країні, що є актуальне для того, щоб налагоджувати постійні зв'язки. НАТО і Україна мають пакет заходів, який передбачає коротко, середньо та довготермінову підтримку України. Йдеться про такі заходи, як медична та психологічна реабілітація, наприклад, і робота з ветеранами, яка дійсно є і буде критично важливим питанням. Це проєкт НАТО в рамках програми комплексної допомоги, який спрямований на відновлення, реконструкцію зруйнованого росіянами центру медичної реабілітації в Ірпіні. Тож те, що робить НАТО, це надає експертів і кошти для відновлення центру, який зможе надавати медичну підтримку захисникам, психологічну підтримку, протезування, підтримку у реінтеграції в цивільне життя після війни. Є низка інших сфер, наприклад, розмінування, яке ми визнаємо величезною проблемою зараз і в подальшому. Отже, ми відповідаємо на запити української сторони. На багато-багато років у майбутньому. Але коли йдеться про летальну зброю, то її надають саме окремі з 32 держав-членів НАТО. Ось бачите, це майже як британські пироги, які в Британії скрізь можна купити, але це українські. Цей дуже смачний і хрусткий у нас вийшов. Тож додаємо трошки соусу песто, це український песто, але ми можемо додати ще більше сиру, як в ресторані. Cheese,
Ви б не найняли мене шеф-кухарем? Ну, шеф-кухар ні, але... Помічником на кухні. Так, чудова робота. Я хотів би поставити ще останнє запитання. А чи змінюється сприйняття України в світі? Я особисто побачила величезні зміни. Я маю на увазі, що ось ви говорите про те, яка різниця, але відбулися насправді величезні зміни, починаючи із 2014 року і до теперішнього часу. Але я думаю на глобальному рівні. Я вважаю, говорячи тут від імені Великобританії, але, як я вже згадувала раніше, повага до України та українського народу є величезною. Йдеться про визнання того, що ви боретеся на передовій, ви боретеся від імені решти Європи. Ви ефективно захищаєте Європу від російського ворога. Ця рішучість, ця відданість, самопожертва і любов до вашої країни очевидна для всіх. І, можливо, це було завжди. Знаєте, я впевнена, що так і було. Але зараз це дійсно набагато очевидніше. Добре, тож дуже вам дякую, що прийшли сьогодні. Якщо ви побачите генерального секретаря НАТО, можете запитати його, чи пробували ви найкращий український борщ у поїзді, коли їхали сюди. І він може сказати так. І ви можете сказати, що це я готував для нього. Маленька така культурна дипломатія. І я сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося на ринку Боромаркет, і я вам продам найкращі чебуреки. А ви скажете, о, я пам'ятаю, ми разом готували, і це саме вони. Так, але тільки після того, як Україна переможе. Я з нетерпінням чекаю цього. Так, Україна переможе. Україна переможе. Україна переможе. Добре, дуже-дуже вам дякую.